Одна із найгарніших і найстаріших будівель в Запоріжжі – біологічний корпус Запорізького національного університету. Будівля була зведена як приміщення жіночої гімназії Олександрівська. Так тоді називалось Запоріжжя. Строїли. Будували брати Мінаєві. Це відомі олександрівські купці, які займалися будівельним бізнесом. У них був цілий ряд заводів із виробництва цегли, черепиці та інших будматеріалів. Багато декоративних деталей, у яких поєднані елементи неоренесансу та неоросійського стилю, виконані, як і самі площини фасаду, з високоякісної вохристої керамічної цегли. Гімназію відкрили у 1902 році. У ті далекі від фемінізму часи дівчат навчали не лише наукам, а й веденню домашнього господарства. У 1915 році тут ввели предмет з дуже цікавою назвою – алкоголеведення. Розповідали дівчатам про те, як шкодить алкоголь людському організму. Тоді була така велика проблема. Це вже Перша світова війна, багато різних проблем, криза, і дуже багато людей починали пити. Тому був такий предмет. Згодом у роки Першої, а потім Другої світової війни тут були розташовані військові штаби. У радянські роки будівлю займала середня школа, потім педагогічний інститут, що згодом перетворився на теперішній ЗНУ. До нашого часу будівля збереглась у дуже подібному до первісного стані. Єдина деталь, ось можна подивитися на фото, немає цього металевого шатрообразного купола. Над центральною вхідною частиною був такий купол. Найчастіше кажуть, що він під час війни постраждав. Але я схиляюсь до думки, що його вже після війни демонтували, наприклад, на металобрухт. Знайшли таке практичне застосування. У 1987 році будівлю взято на облік як пам'ятник архітектури місцевого значення.